Раптом згадала, де її батьківщина, мовчунка Наталя Корольова, яка буцімто не помічає, що творить Росія на території України, зізналася, що сумує за Києвом, але відвідати його не може, адже внесена до списку санкцій. Про це Корольова повідомила під час одного з інтерв'ю і припустила, що це може бути пов'язано з тим, що вона представляє угрозу своїми хорошими піснями, а також адже її дуже люблять в Україні і хтось це не зміг пережити. Але є одне «але». Наталочко, ані ти, ані твої жовті тюльпани тут нікому не потрібні. Ну, мені в Києві хорошо. Понятно. Мені в Києві хорошо, це моя родина, це, знаєш, как бы корінь. Да. Неспроста, мабуть, я родилась в, именно там.